кримінальному процесі обшук – одна з найінтенсивніших форм державного втручання. Йдеться не лише про пошук доказів. Йдеться про проникнення до простору, який охороняється Конституцією. Стаття 30 Конституції України гарантує недоторканність житла. Стаття 234 КПК визначає процесуальний порядок обшуку. Стаття 236 – межі його проведення. Формально все виглядає чітко. Але в практиці виникає питання, яке рідко формулюють прямо. Чи завжди метою обшуку є виключно доказування? Мене звати Тетяна Зелькіна, я керівниця кримінальної практики Ambassadors. Це програма по справі. Професійна аудиторія знає. Навіть законна слідча дія може мати різний фактичний ефект. Обшук впливає на поведінку підозрюваного, позицію компанії, готовність до співпраці, сприйняття ризику. Інколи саме цей ефект стає ключовим. Практика Верховного суду неодноразово підкреслювала, слідчий суддя повинен перевіряти не лише підстави, а й конкретизацію об'єкту обшуку. Зокрема, у постановах Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду наголошувалось, що надмірно широке формулювання предмету обшуку створює ризик невиправданого втручання. Проблема починається тоді, коли в ухвалі з'являються формулювання на кшталт. Інші документи, що можуть мати значення для досудового розслідування. Це для практиків сигнал. Така конструкція дозволяє вилучати значно більше, ніж потрібно для конкретного провадження. І саме тут виникає питання пропорційності. Європейський суд з прав людини в справі Смірнов проти Росії наголосив, обшук не може бути загальною риболовлею з метою пошуку будь-яких доказів. Втручання повинні бути конкретними і обмеженими метою. Це ключовий стандарт. Далі – вилучення техніки. З того практика останніх років показує, вилучення серверів, робочих комп'ютерів або масивів електронних даних без чіткої індивідуалізації нерідко визнається непропорційним. Суди звертають увагу на можливість копіювання інформації замість фізичного вилучення обладнання. Для бізнесу це критично. Бо іноді обшук триває декілька годин, а наслідки – тижні простою. Тут важливо розуміти механіку впливу. Обшук створює ефект раптовості, інформаційний тиск, ризик репутаційних втрат, відчуття неминучості подальших процесуальних дій. В таких умовах рішення часто приймаються в стані стресу. І саме в цей момент з'являється спокуса закрити питання. Юридично обшук залишається допустимою слідчою дією. Але якщо його обсяг і спосіб проведення виходять за межі розсудної необхідності, виникає питання зловживання процесуальними повноваженнями. Для судді ключовим стає аналіз. Чи конкретизований предмет пошуку, чи співмірний обсяг вилученого, чи існували альтернативні, менш інтенсивні засоби. Для адвоката це точка входу в подальшу процесуальну стратегію. Для правоохоронця – зона підвищеної відповідальності. Бо будь-яке перевищення меж втручання надалі ставить під сумнів допустимість доказів. Сила обшуку у його моменті. Але кримінальний процес не завершується моментом. Він продовжується оцінкою. І саме суд остаточно визначає, чи залишилася слідча дія в межах закону, чи перетворилася на інструмент впливу. В наступному епізоді про право не допустити до обшуку. Де проходить межа між правом і ризиком. До зустрічі по справі.